норматив втрат фактичний має бути більший. Нас непокоїть, скалеми, що відбуватиметься, коли на виході з Дарницької ТЕЦ, яка знаходиться в приватній власності, встановлюється лічильник, який рахує, скільки відпущено гігакалорій, і скільки фактично ми через ці мережі комунальне підприємство буде постачати кінцевому споживачу. Ми точно будемо проти того і будемо контролювати, щоб це питання було врегульоване під час укладання відповідної угоди з ТОВ «Євророконструкцію», для того, щоб цей тягар ні в якому разі не потрапив і не був покладений на бюджет міста Києва. Ми зараз погоджуємося сформувати уставний фонд, ми точно не погоджуємося далі дофінансовувати покриття цих понаднормових витрат. Сьогодні між «Київенерго» і «Євроконструкцією» все врегульовано. Наша позиція буде дуже вразлива з точки зору законодавства. Дякую, я завершив свою доповідь. Дякую, Вадим Ігорович. У мене до вас запитання. Чи зазначені правки були підтримані комісією? Так, про правки дійсно ми проговорювали, і всі питання, які зазначав пан Вадим. Важливо мені для процедури, чи було голосування комісії по цих правках, чи були вони підтримані, просто так чи ні? Якщо вони були підтримані, то і суб'єкт подання не заперечує, ми будемо просто одразу ставити зазначений проект рішення в цілому з правками комісії. Дякую, колеги. Правки дійсно узгоджені, Володимир Ильич, так що тут все нормально. Записані до виступу Богатов, готується Костюшко. Добрий день, Петро Олександрович. Святослав Кутняк и Вадим Ноздря основное уже сказали. Я лишь подсумую перше. Відсутність стратегии розвитку теплоэнергетического комплекса не позволяет нам принимать отдельные точечные решения. Друге. Мы берем самую тяжелую часть сетей с самыми большими потерями. Третье. Коммунальные предприятия по теплосетям будут по определению убыточными. Мы точно не сможем вывести его в плюс. Это дополнительные убытки для бюджета. Сегодня эти убытки покрывают Киевэнерго и Евророконструкция. И последнее, то, что сказал Вадим Игоревич. Размер потенциальных убытков по сверхнормативным потерям может достигать 200 миллионов гривен по году. Коллеги, обратите внимание, цифра 200 миллионов гривен по году потенциальных потерь на этих сетях. Сегодня их покрывает Евророконструкция с Киевэнерго. Со следующего года, с этого сезона, это могут быть наши потери. Поэтому до того... Дякуємо пану Богатову. Будь ласка, пан Костюшко. Шановні колеги, дійсно на комісії ЖКХ досить часто і серйозно дискусувалося дане питання. Хотів би зазначити, що підтримання даного питання – це дуже серйозний крок до демонополізації відносин у сферах з Київенерго. І ми... маємо в цій залі назбирати політичну волю, аби підтримати даний проєкт рішення і приступити до того, щоб ринок теплопостачання в місті Києві був демонополізований. Тому дуже прошу колег-депутатів віднестись уважно до даного проєкту рішення і голосувати «за». Дякую. Дякую, будь ласка, пан Гуманенко. Готується пані Увраменко. Гуманенко, «Батьківщина» від фракції, будь ласка. Так, дійсно... погоджується і наша фракція, наша позиція нашої фракції все ж таки підтримати цей проєкт рішення. А чому? Тут багато аспектів, пов'язаних саме з утриманням цих мереж. Угода, яка була заключена по передачі мереж «Київенерго», дискримінаційна, це безумовно. Але питання саме в тому, що ці мережі, вони залишаються нашою власністю, власністю територіальної громади. Вона буде і через 5 років наша власність, через 10. Але якщо не вкладати в ці мережі гроші, не вкладати в ремонт серйозний, ми через 20 років взагалі залишимося без мереж. Я можу провести аналогію з будинками і законом 417, який прийнятий і ініційований був Верховною Радою. Це саме в тому розрізі, що є власники, в будинках є власники, власники мереж будинкових. І вони зараз, 30 років ніхто не вкладав в їх ремонт, а зараз люди опинились в тому, що повинні ремонтувати, все вбирати на себе. Насправді потрібно повертати мережі
в комунальну, повертати комунальному підприємству. Комунальне підприємство вже давно, рішення по його створенню було прийняте, але ніхто не наважувався його реалізувати. Потрібно було вже давно за мережі через суд розторгнути цей договір дискримінаційний і забрати мережі, і починати їх було експлуатувати. Дійсно, фракція «Батьківщина» просить і керівництво адміністрації, голову мера визначити стратегію, що ми в 2017 році будемо робити з цими іншими мережами. Необхідно займатися цими мережами, необхідно їх поліпшувати і експлуатувати. І саме залучати на їх поліпшення кошти і держави, і органів місцевого самоврядування. На жаль, не дуже цікавляться колеги цим питанням. Я хотів би парірувати те, що на тези наших моїх колег по комісії. Не хочу я. Фракція «Батьківщини», я не думаю, що тепер. Фракція «Батьківщини» підтримує це рішення. Дякую вам. Дякую вам, колеги, за загальну підтримку. Обговорення зазначеного проекту рішення завершено. Колеги, я прошу займати свої місця і брати участь в голосуванні. Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатися. З правками комісії. За 66, проти 0, утрималось 21. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Дякую вам. Колеги, запрошую до доповіді пана Бондаренка. Два проекти рішення не внесені. А інші? Колеги, перепрошую, дійсно, мені підказують, ми змінили черговість і будемо його розглядати після пункту 2. Зараз маємо також було внесено в нас за поданням пана Левіна проект рішення. Я прошу включити мікрофон пану Левіну до доповіді. Після стрімкого зростання податку на земельні ділянки з 1 січня 2016 року у промисловості міста Києва виникла низка проблем, пов'язана із такою ініціативою. Два тижні тому виступили два промислових підприємства «Квазар» та «Сатур». Для підтримки цієї міської ініціативи було створено робочу групу із питань податку на земельні ділянки. В рамках діяльності тимчасової робочої групи членами були відвідані декілька підприємств «Квазар», «Сатур», «Генератор», «Київпривод», «Радар». Дослідження інфраструктури даних підприємств дали нам можливість ствердити, що ці підприємства збудовані ще за радянських часів та мають замкнутий цикл виробництва у всіх об'єктах, і всі об'єкти розміщені нераціонально. Ліквідація або зміна розташування складових промислової інфраструктури заводів потягне за собою нестислені фінансові витрати, що у нинішніх реаліях підприємства собі дозволить фінансово не може. Звертаю вашу увагу, що у разі ліквідації зазначених підприємств, їх банкрутства, повернути або відновити їх діяльність буде неможливо, і місто втратить основний рушій прогресу. 13 липня 2016 року із зазначеною проблематикою під егідою Українського союзу промисловців і підприємців було проведено круглий стіл. Під час обговорення із особистими промовами виступило більше 15 виробничих підприємств міста Києва. По затвердженню круглого столу УСПП протоколом чітко було визначено наступне – підтримати зазначений проект рішення Київради. Підводячи підсумок, на сьогоднішній день єдиним правовим методом розв'язання зазначеної проблематики є прийняття рішення Київрадою про зміну щодо ставок податку на земельну ділянку в рішенні від 23.06.11 року 242/56/29 додаток номер 3 задля уникнення промислового колапсу у місті Києві та втрат великої кількості податкових надходжень при ліквідації високотехнологічних наукових підприємств столиці. Внесення змін до рішення Київської міської ради від 23.06.2019
2011 року номер 242-56-29 частині внесення доповнень до додатку номер 3 зазначеного рішення, доповнивши пунктом 5.3.3 положення про плату за земельну ділянку міста Києва пунктами 2.3.3.27 та 5.3.3.28 дозволять мінімізувати втрати місцевого бюджету на суму близько 60 мільйонів гривень, поліпшити стан міського господарства, що забезпечує життєздатність столиці, зберегти більше 6 тисяч робочих місць. Тому закликаю вас підтримати даний проєкт рішення та голосувати за збереження робочих місць, за збереження та розвиток промисловості міста Києва, за співпрацю і промисловість на користь міста Києва. Дуже дякую за підтримку. Дякую, пане Лєвіно, за ґрунтовну доповідь. Будь ласка, пан Антоненко. Пане Леоніде, будь ласка. Шановні колеги, цей проєкт рішення позбавляє сьогодні від фракції. Позбавляє сьогодні бюджет міста Києва десь 60 мільйонів гривень. Що таке 60 мільйонів гривень? Це реконструкція вулиці Васильківської, це реконструкція велотреку. Це от такі об'єкти такого масштабу. Це перше. Друге, тому я прошу звернути увагу на цей проєкт рішення, він є дуже важливий. По-друге, ми почули ті резони, які пропонує суб'єкт звернення на підтримку цього рішення. Можливо, ці резони є такі, що заслуговують на увагу, але юридична техніка, яка використовувалася при драфтуванні цього проєкту рішення, вона посилає на КВЕДи. Посилання на КВЕДи є недосконалим інструментом податкової політики. Ми маємо посилатися на, по-перше, обсяг реалізації товарів, робіт, послуг від цих КВЕДів, так? По-друге, на певну величину і розмір надходжень від реалізації цих товарів, робіт і послуг. І по-третє, на кількість працюючих і робочих місць, які там створені. Це від фракції я просив доповідь. Це по-друге. Тому, і по-третє, проєкт такий важливий, вноситься як невідкладний. Треба зустрітися з тими людьми, що розробляли цей проєкт рішення, і обговорити, чи не буде він використаний для того, щоб завтра у нас на ці КВЕДи були посилання і інших компаній, які не заслуговують на такі пільги. Нарешті, по-третє, є така річ, як конкурентна політика. Ми не вважаємо, що ми маємо прикручувати конкуренцію шляхом податкових пільг. Якщо ми застосовуємо цей інструмент викривлення конкуренції, то ми маємо це робити виважено і дуже відповідально. Дякую. Дякую, пане Антоненко. Будь ласка, Овраменко, готується Странніком. Фракція «Солідарність», Овраменко Олена. Шановні колеги, я хочу сказати про те, що сьогодні дійсно київські підприємці, київські платники податків переживають не самі найкращі часи. Тому що податки підвищуються, а коли ми йшли на виборах до Київської міської ради, у програмах всіх фракцій була передбачена і ми обіцяли підтримку бізнесу, платникам податків, хоча б у вигляді не збільшення податків обов'язкових платежів. Сьогодні ми бачимо ситуацію, коли з 1 липня 2015 року підвищена нормативна грошова оцінка київських земель. Застосовується з 1 січня кожного року індекс інфляції, згідно даних управління статистики. Тому я прошу підтримати даний проєкт рішення, щоб ми сьогодні не потеряли тих платників податків, які ще залишились в місті Києві і які наповнюють київський бюджет, завдяки яким ми сьогодні можемо виконувати соціальні програми в місті Києві. Дуже прошу, колеги, підтримати підприємців, підтримати платників податків. Дякую. Дякую. Будь ласка, Странник Андрій Миколаївич. Шановні колеги, ну короткий коментар. Насправді бюджетна комісія завжди виступає проти будь-яких
пільг, проти будь-яких, скажімо, там послаблень і так далі. Але в даному випадку це проект, який дуже ретельно аналізувався бюджетною комісією з прорахунками, з фахівцями, з фінансистами. І два нюанси, на які я б хотів би звернути увагу. Цей проект рішення, він має термін дії тільки до 1 січня 2017 року. Тобто ми його фактично тільки на 4, там, на 5 місяців встановлюємо. Тобто це воно дозволить підприємствам трошечки покращити свою ситуацію, а і в той же час не дозволить втратити бюджету багато, не дозволить бюджету багато втратити. Це перший момент.